Вітаю, мене звати Любомир Ференц. Вся Європа, Сполучені Штати Америки, на загал західний світ стоїть на порозі різдвяних та новорічних свят. Фактично новорічні свята розпочалися і в українському політикумі. Сьогодні «Слуга народу» проводить великий новорічний чи передноворічний корпоратив. І з чим Україна входить у 2020 рік на зовнішній та внутрішній арені. Про ці всі речі ми будемо розмовляти із людиною, яка у скликанні Верховної Ради, 8-му скликанні Верховної Ради України, очолювала комітет Верховної Ради України у закордонних справах. І на загал наприкінці року підбивають підсумки, видання називають найвпливовіших людей, і деякі організації віднесли цю людину до тих, яка найбільше і найкраще захищала інтереси України на зовнішній арені. Ганна Гопко, 37 років, народилася на Львівщині, громадська діячка і журналіст, співзасновниця регіонального центру громадянського представництва «Життя», член правління Центру протидії корупції. У 2014 році стала членом координаційної ради групи реанімаційного пакету реформ. На позачергових виборах до Верховної Ради була обрана народним депутатом України 8-го скликання від партії «Об'єднання Самопоміч». Була обрана головою комітету Верховної Ради у закордонних справах. У серпні 15-го Ганну виключили з фракції «Самопоміч» за підтримку проекту щодо децентралізації. Голова конференції «Zero Corruption». Ганна Гопко. Саме зараз на АТР. Вітаю, Ганно. Ви в нас останній раз були, коли ще були народною депутаткою України 8-го скликання, так? Зараз ви вже не народна депутатка, ми говоримо з фемінітивами, так як прийнято в нас. Вже тепер за новим з народною депутаткою ви вже не є. Чим зараз займаєтесь? В останні місяці активно продовжую адвокатувати інтереси України за кордоном. Це вимушено. Звісно, хотілося б вже, можливо, менше їздити, представляти Україну. Але з вересня місяця їздила на економічний форум в Криниці в Польщі, потім Варшавський безпековий форум, Рига безпековий форум в жовтні, потім Брюссель, де пан Кубілюс, депутат Європарламенту, презентував стратегію 2030 для 3 держав в східному партнерстві – Україна, Молдова, Грузія, і фактично дав нам такий пас, щоб ми проявили своє лідерство. Декілька тижнів тому була в Берліні, в Бундестазі, разом з партією Зелених. Ми виступали проти Північного потоку-2, це в Німеччині, і разом із головою комітету з антикорупційною Анастасією Красносільською інші питання порядку денного для України. Оскільки останні, на жаль, 4 місяці комітет у закордонних справах, чи зараз він називається зовнішньої відносин, фактично паралізований, тому не хотілося, щоб ті зв'язки, контакти, які були, вони просто кудись, вивітрилися. І я дуже сподіваюся, що вже в наступному році парламентська дипломатія після цих скандалів, помилок, паузи, саботажу, паралічу і так далі зможе відновитися, і принаймні голос України через представництво наших інтересів депутатами різних політичних сил, щоб це було, one voice policy. Одним голосом, як одна національна збірна, всі представляють інтереси. Тому вимушено ці 4 місяці я активно продовжувала роботу, плюс ми розпочали підготовку, анонсували уже міжнародну конференцію, яка відбудеться 25-27 квітня. В наступному році президент Зеленський підтвердив участь саме 27 квітня. Вона відбудеться в Арсеналі. Це буде якраз рік, як він перебуватиме при владі президентом. Хороша нагода почути звіт, зрозуміти, що вдалося, що ні і чому. Заодно попросити візію, куди країна буде рухатися далі. І, ви знаєте, Україну постійно звинувачують, що ми найбільш корумповані. І друга асоціація, яка є, це з Чорнобилем. Наша конференція Zero Corruption Conference – це можливість ці два стереотипи повністю розбити. І показати, зараз були слухання по імпічменту в Сполучених Штатах Америки, і там деякі конгресмени говорили, що ми там мало не треті в світі найбільш корумповані. Мені інколи здається, що корупцію в Україні деякі на Заході прикривають свою корупцію. Або використовують це як можливість, такий екскюз, виправдання, казати, от подивіться, ось вони не більш корумповані, а ми ось такі. Тому наше завдання через цю конференцію на цій платформі, міжнародний форум,
чесно поговорити про вплив брудних грошей, тому що в нас крадуть, а на Заході ці гроші осідають, їх фактично легалізують, купуючи дорогі будинки, яхти, впливаючи на деякі уряди, не тільки в нас. Тому питання взагалі, як брудні кошти впливають на економіку, на безпеку, на енергетику. І другий день конференції, він буде в Чорнобилі. Ми поїдемо в агентство з управління Чорнобильською зоною. Зараз ми чекаємо, хто стане керівником, тому що ми вже бачимо, двічі оголосили конкурс. Перший раз президенту і прем'єру ніхто не сподобався, хоча там в топі були достатньо люди, які, в принципі, зараз вони ще раз оголосили конкурс. І тому для нас, з однієї сторони, важливо бачити діючих президентів, прем'єр-міністрів і з ними обговорювати порядок денний антикорупційний, тому що Україна стала лабораторією. Ми країна рішень, а не просто, коли нас звинувачують, що ми проблеми. Тому це можливість задати порядок денний разом з іншими в східному партнерстві на континенті європейському, говорити дуже відкрито про ті проблеми, які, зокрема, є актуальними для нас, як питання екстрадиції Фіршташа з Відня до Сполучених Штатів Америки. І я дуже часто говорила раніше ще комісару Хану в Європейському Союзі, який сам з Австрії. Кажу, ви мене постійно питаєте про українських олігархів. Так один із наших олігархів, Фірташ, проросійський, він сидить уже 3-й рік. І ваше правосуддя через вплив, зокрема, лобістів, не відпускає його в Сполучені Штати Америки. Питання іншого олігарха Коломойського, який отримав подвійне громадянство в одній з держав Європейського Союзу. Питання іншого олігарха, пана Пінчука. Зокрема, на цьому тижні ми почули одну з цікавих інформацій, і треба, звісно, зробити перевірку, чи цей стиль і почерк відповідає Пінчуку, але ви бачили, коли один із там представників дуже таких цікавих звинуватив і показав розписку те, що він в 87-му році працював на КГБ. Взагалі, в нас зараз така спостерігається війна ФСБшників проти КГБістів на території України. Тому я думаю, що... Це добре, Ганно. Що саме? Це ж добре. Це добре, що це війна, і суспільство знає, хто і хто. Ні, питання в тому, коли, наприклад, якщо це підтвердиться, ця інформація, що один з українських олігархів ще в 87-му році працював на КДБ, а зараз багато людей ходять до нього на його міжнародні форуми і відмивають йому імідж, створює лояльність. Ви думаєте, бувають колишні КДБісти? Ви думаєте, вони не продовжують в якийсь спосіб відпрацьовувати чи там прислуговувати якісь інтереси, особливо маючи бізнес-інтереси, продаючи свої труби, чи що вони там продають в Росію? Як ви думаєте, дуже добре продають труби. Як ви думаєте, як за підсумками цього року? Як ви думаєте, як потім у мирному врегулюванні, де є їхні деякі представники, там зяті, свати, куми і так далі, які інтереси вони будуть відстоювати? І тому очевидно, що для президента Зеленського є виклик, що ті олігархи, один хоче Україну обміняти на 100 мільярдів допомоги від Росії або оголошує дефолт. Інший буде говорити, що в нас немає російської збройної агресії, а в нас просто внутрішній конфлікт. І тому вплив олігархів, зважаючи на те, що вони мають таку зброю масового зараження хибними думками, я маю на увазі популярні телеканали, на яких вони вирішують, кого вони хочуть бачити і з якими меседжами. І якщо треба країну заспокоїти і показати, що уже зараз у нас все прекрасно, влада не краде, на війні не заробляє, заспокоїти суспільство, то вони це роблять дуже синхронно, дуже показово. І от якраз питання в тому, що де олігархічні телеканали, вони розмивають поняття, де є правда, а де брехня, де є червоні лінії. І коли ми бачимо результати опитувань, що там 8% українців не вважають, що Росія держава-агресор, чи 23% там якось нейтрально до цього ставляться і так далі. Це теж частина того, що на багатьох телеканалах, я не кажу про ті кремлівські телеканали, які є відверто канали ворога, і які вже давно наша РНБО і інші мали би прийняти рішення про їх закриття. Не можуть в Україні на 6-му році збройної агресії вести трансляції канали, які реально україно-ненависницькі. Це не є свобода слова. Дивіться, ви не йшли на вибори. І також частина людей, яких ви знаєте з сектору громадського, вони працювали по різних організаціях, зараз кудись потрапили.
Я там можу конкретніше перерахувати прізвище. Владу я не пішла. В виконавчу владу вам робили запрошення десь? Ні. От просто, не цікавість робили. моя чисто журналістська. Зразу чесно скажу, ніхто мені не робив запрошення. А на вашу думку, чому? Причини можуть бути різні. Від того, що багато хто мене сприймав, що я асоційована з попередньою владою. А ті ж такі чисті, білі, пухнасті, вони взагалі від позиціонують далі. У нас в Україні є... Чекайте, давайте я конкретніше вам просто перерахую прізвище. Їх ж також асоціюють з колишньою владою. Так, наприклад, Сергій Лещенко, так, він зараз в наглядовій раді Укрзалізниці. Я там читав коментарі, вони достатньо такі смішні. Ні, коли він там підтримував президента Зеленського, коли той був кандидатом. Світлана Заліщук. Світлана Заліщук, вона займала таку, я б сказала, нейтральну позицію. А от Ганну Гопко не взяли тому що вона так буром йшла проти теперішньої влади і перед виборами. Ви знаєте, в мене завжди є принципова своя позиція. Що було самопоміччю, тобто потім я ніколи не вступала в жодну партію, не була членом жодної фракції, крім самопомочі, але після виключення до жодної не пристала і так далі. Тобто на багато питань я не вмію просто мовчати, якщо стосується вибір між національними інтересами і тим, що ти десь або залишишся в партії, бо тобі там зручно і так далі, я завжди буду брати ризики і виступати за державу, навіть якщо це навіть небезпечно. І тому очевидно, що можливо хтось вважав мене там перхоботкою, не знаю. Хтось забагато думає, що принциповості і так далі, а потрібні покладисті, які не матимуть свою окрему думку в багатьох питаннях. Хоча, чесно скажу, зараз, навіть під час підготовки Zero Corruption Conference, в нас є співпраця із Офісом президента по запрошенню президентів, прем'єр-міністрів інших держав, і наші закордонні дипломатичні установи допомагають, тому що це питання взагалі загальнодержавне. Коли ми подивимося, наскільки Росія використовує питання боротьби з корупцією, щоб нас дискредитувати, і тут ми маємо спільно взаємодіяти разом і показувати, що дивіться, ці всі звинувачення, вони використовуються як виправдання, щоб менше допомагати Україні, щоб Україна не сиділа за столом як рівноправний партнер, щоб нам говорили, почекайте, будь ласка, з планом дій щодо членства в НАТО, ще не час. Або чому ви пишете в багатьох резолюціях, що ви хочете в членство в Європейському Союзі, там, aspirations. Давайте змінимо трошечки лексично інше слово англійське підберемо і так далі. Ми ж це все бачимо. Нам постійно говорять, ваша там проблема з тим, корупція і так далі. Тому для мене надзвичайно важливо, де б ти не був, там, в парламенті, поза парламентом, але щоб суб'єктність України надалі не те, що втримувалася, а давала можливості розвитку Україні. Тому що вона є? Вона є. Якщо б її не було, то багато питань вирішували вже за нас би, без нас і ставили би просто перед фактом. Я сьогодні, коли в нас була презентація підсумки дипломатичні 2019 року, зовнішньополітичні, і дуже багато хто там скептично ставився. Хтось, наприклад, вважає, що зустріч в Парижі – це перемога, а хтось каже, ні, це навпаки поразка і так далі. Але я скажу відразу, що і всі казали, що в наступному року будуть ще важчі, чим ті роки 6, які вже зараз маємо. Я кажу, знаєте, нас не злиють до того часу, поки ми це не дозволимо. І це і є певна наша суб'єкт. Коли на Заході розуміють, що президент, прем'єр-міністр, Верховна Рада і народ України воюють за відновлення територіальної цілісності, включно з Кримом, не забувають, не викидають місто Севастополь з в законопроекті внесення змін до Конституції, які стосуються децентралізації і так далі. Тоді оцю суб'єктність, вона ж не така, що вона автоматично пролонгується. Прийшов новий президент і суб'єктність вона є. Ні, це щоденна робота. Коли сьогодні навіть там сказали, що ефективне представництво України, тому що є речі невидимі. 1300 протокольних зустрічей за каденцію, яких не було на екранах ефірів, піару не було, але 1300 протокольних офіційно зареєстрованих зустрічей було. Майже 80 візитів за кордон, 45 поїздок по країні, 153 засідання комітету, парламентські слухання, актуальні питання зовнішньої політики 16-й рік, величезний меморіальний захід 85-ті роковини Голодомору, геноциду, величезний захід з виступом Туска, який виступав в парламенті цього року в лютому, 19 лютого до 5-ї річниці початку збройної агресії на 600 людей. Це та робота, коли ти свою суб'єктність як держави укріплюєш конкретними справами, парламентськими делегаціями, резолюціями і так далі, яку деколи ти сидиш поправки пишеш, ніхто цього не бачить. Це не по ефірах ходити і постійно. Тому суб'єктність
Вона була, але щоб її втримати далі і нарощувати свій вплив, просто відійти від того, що ти захищаєшся, а навіть якусь наступальну зовнішню політику зробити, як, зокрема, постанова Верховної Ради про висловлення солідарності із корінними народами, які живуть на території Російської Федерації. Це ті корінні народи, коли Путін дав клич в 2014 році відправити їхніх синів воювати з нами, вони цього не зробили. Народ Ерзя, це республіки Ідель-Уралу, багато з них, які не хочуть воювати з Україною, але не хочуть миритися з путінським режимом. Це потенційні наші союзники. Де наша гра? От сьогодні мене показував ОРТ. Після того, як я зробила заяву, буквально вчора на одному з українських телеканалів, про те, що президенту Зеленському, коли Путін сказав, що нам треба ісконно русські землі возвращати назад чи так далі, це фактично сигнал про потенційні повномасштабні вторгнення в Україну. Президенту Зеленському треба зараз сидіти і думати, яка наша наступальна. Як зробити так, щоб президент Путін не нами займався, а думав про демократію Російської Федерації. Розумієте, в нас немає візії як держави, а це помічають партнери. І цим скористалися, коли вони бачили, що приходить некомпетентний президент, що можна бити на політичний трек мінських домовленостей, а не безпековий. Про що можна вибити формулу Штайнмаєра і так далі. Вам не вистачає парламентської діяльності, правда? Ні, я просто... Отак чесно. Чесно, мені не те, що не вистачає діяльності. От ви цифри всі пам'ятаєте і так далі. Я так вас слухаю і собі так дивуюся. Всі цифри пам'ятає Ганна. Бо я звіт робила. Я розумію, що ви звіт... Я пережила ці всі зустрічі, насправді. Я 5 років нон-стоп. Вам особисто не вистачає парламентської діяльності? Ви знаєте, ні. Я просто з сумом дивлюся на те, що комітет, в який я дуже багато вклала, навіть здоров'я, працюючи понаднормово, виводячи на рівень, тому що комітет у закордонних справах в 8-му скликанні визнано одним з найефективніших. І коли я передавала Богдану Яременку в серпні, коли більшість вже ті, хто не балотувався, просто відпочивали з родинами і так далі, я 27 серпня закінчила працювати. Я 6 годин передавала своєму наступнику справи по всім ключовим напрямкам. Ми їздили ще 23 серпня в Литву, де була конференція Адамкуса, президента Литви, одного з перших, і там знайомила з усіма високоповажними людьми, як тоді Майя Санду, прем'єр-міністр Молдови, Курт Волкер. Тому що і всі казали, боже, це такий цивілізований підхід, демократична передача влади з усіма розуміннями процесів, щоб вони ж, я кажу, мені важливо, щоб вони швидко стартували. В зовнішній політиці чи в захисті національних інтересів не може бути пауз. Бо цим скористаються твої недруги і особливо ворог. І тому я працювала отак, от, як скажімо, щоб... І зараз, очевидно, коли я на це все дивлюся, коли почали Росію повертати в ПАРЄ, коли я дивлюся, який відбувається наступ, що всередині національна збірна, яка була, яку ми вибудовували, з Порошенком теж не просто було працювати. Але можна було достукатися і по багатьох речах синхронно діяти. І коли я зараз бачу, коли мені посли говорять на цьому тижні, Ганна, ваш представник від ОПУ їде в Ватикан, а ваше посольство там навіть не в курсі. Коли в нас немає такого, що МЗС, адміністрація президента, Єрмак, інші, і парламентська дипломатія взаємодіють між собою, коли в них є скоординована чітка гра, є стратегія, в якій діють. Але ж цього ніхто, здається, не добивався. Я пригадую, було інтерв'ю пана Чалого, це колишній посол України в Сполучених Штатах Америки. Коли вони влітку домовлялися про зустрічі, то їм тоді з Офісу президента України прямо сказали, що, мовляв, зараз вже посольство не потрібно, ви потрібні там логістикою нам займатися, а решта питань ми будемо вирішувати. Може, це з цим пов'язано? Ні, коли я слухаю інтерв'ю Резнікова, який приїхав після Парижу і дає одному з журналістів, і де він розказує, мало не хвалиться. Ну ви ж розумієте, це у нас такий перший досвід, ми туди поїхали, і всі перемовники ніколи так, ми навіть не знали, як себе там поводити і так далі. Він каже, журналістка йому каже, так у вас же ж був протокол, який знає. Так ні, так протокол займався логістикою, там обідами і так далі. Ви знаєте, мені тоді стало дуже, як скажімо, болісно. Знаєте чому? Тому що я знаю, от в Німеччині там Меркель, її колишній радник Хойсген став послом Німеччини при ООН і так далі. Але я не уявляю, якби в Німеччині, коли була б війна, чи коли... І тут приходить інший канцлер, і вони їдуть на такі важкі перемовини із там ворогами і іншими союзниками, але які грають подвійну гру, і вони навіть не закликали там попередників своїх, щоб взяти інституційну пам'ять, сісти і сказати: Іване, Петро,
Костянтини, Клімкіни і так далі. Розкажіть, будь ласка, як нам вибудувати стратегію? Бо це про Україну. У нас президенти змінюються, а національні інтереси залишаються. І їхати на такі великі зустрічі. Я розумію, у вас є політичні конкуренти, ви можете не сприймати, можете бути вироком один для одного. Але є країна. І чому, мені здається, в нас в крові поки що цього немає, що зміною влади національні інтереси залишаються топ і їх захищати. Я не розумію, чому Зеленський після повернення з Парижа, ця опозиція, яка виставила червоні лінії, державницькі червоні лінії, щодо, наприклад, унітарного устрою, ні федералізації, щодо того, щоб не сідати за стіл перемовин з ДНР, ЛНР, тому що це внутрішній конфлікт, а не міждержавна війна, російська збройна агресія і так далі. Всі ці поняття. Чому не закликати після цього і сказати, дивіться, ось така історія, далі будуть через 4 місяці або не будуть, наступний раунд перемовин і так далі. Фактично, оці багато акцій, протестів врятували патову ситуацію, коли ми були цух-цванг момент, коли, що б ти не робив, воно все найгірше би виходило. Така от, скажімо, партія складалася. Тому оце прикро, що немає от цього розуміння, що ворог – це Кремль, це путінська Росія, а політичні опоненти твої чи конкуренти – це фактично союзники в будівництві держави. Вони можуть мати іншу думку, вони збирають свої там електоральні дивіденди, якісь критики там президента і так далі. Але ж, по суті, я не бачила, наприклад, щоб в Німеччині ті ж самі соціал-демократи, християнські демократи, зелені і так далі, вони в Європарламенті, вони синхронно діють. Вони просто отримують з держфінансування бюджету, але в них є якась загальна система координації, де є інтереси Німеччини, навіть якщо в них є різні бачення там щодо стану довкілля, там екологічних питань. Але що стосується загалом Німеччини, і так в них є якісь поняття. А у нас, ну я не хочу згадувати там про п'яту колону відверто тих людей, які працюють на Москву з депутатами, з значками депутатів, але інші без діалогу, без якоїсь нормальної скоординованої роботи єдності, вигравати з Путіним наступні там партії, ну, ви ж прекрасно розумієте, що це одна з путінських стратегій. Руками українців розвалити українську державу. Зважаючи на нашу вразливість, що ми один одного перегриземо, а об'єднуємося ми тільки перед розстрілом. Як вам, до речі, новий законопроект змін у Конституцію, так, це називають там про децентралізацію. У свій час децентралізація вам відгукнулася достатньо так болісно, тому що вас виключили з Самопомочі через закон про децентралізацію. Зараз також ці зміни до Конституції, які пропонує президент, він також називаються децентралізаційним, так? Мовляв, там більше повноважень місцевому самоврядуванню, вводяться префекти і так далі. От ваша особиста думка? Я, чесно скажу, після всіх експертів, які мають хоча б деякі різні думки, але тим не менше вважаю, що проект недосконалий. І я збирала підписи різних фахівців під нашим зверненням, заявою до президента відкликати цей варіант, зокрема через виключення із всіх статей, які вони були прописані в Конституції, міста Севастополь, де в жодній ні пояснювальній записці. Ви маєте на увазі, що з нього знімається статус? Його взагалі немає, міста Севастополь, все. Взагалі немає. Вони Бо я читав в аналізі сам законопроект, вони просто забирають там особливий статус. Ні, вони забирають повністю місто Севастополь. От якщо раніше був номер Республіки Крим і місто Севастополь, то зараз згадувань немає. І що це означає? Ну, ми не розуміємо, Ну, просто що це особливого означає. статусу він немає, є АРК Крим і все. Ні, так є, ну, тобто, ні, немає. Просто у всіх міжнародних документах, всіх міжнародних судових позовах і так далі є Автономна Республіка і місто Севастополь, навіть при тому, що в нього там є цей статус. Але тут немає ні статусу. Києва також немає з особливим статусом в цьому але законопроекті. в Києві, але маю на увазі, що в Севастополь в діючій Конституції згадується, в цій немає і жодного пояснення, чому його просто, як то кажуть, прибирають, теж немає жодного пояснення. Тобто це нелогічно. Мені здається, що треба відкликати не тільки через те, що потім 226 голосів достатньо для того, щоб там,
ну це фактично федералізація, яка потім може наступити, яка дуже легко робиться. І я вважаю, що ви бачили якісь консультації, коли цей законопроект це топ важлива тема децентралізація. Зміни до конституції децентралізації. Ганна, я вам так відповім. Я дуже по багатьох питаннях консультацій не бачив, так? Так, от раніше їх не існує. Я вам розкажу, а от раніше, коли Порошенко вносив зміни до конституції по децентралізації, працювала ціла конституційна комісія, яка майже рік збиралась і напрацьовувала ці зміни. Просто те, що потім там були частина виконань міжнародних зобов'язань і так далі. Але тим не менше зараз Зеленський, я не бачила конституційної комісії з фахівцями. Був хтось з представників, наприклад, від кримських татар? Я цього не знаю, чесно вам скажу. От коли ми збирали підписи, дуже багато представників кримських татар підписували нашу заяву з вимогою до президента відкликати цей варіант проекту змін до Конституції в частини децентралізації. Ви маєте на увазі Порошенка? Ні, зараз до Зеленського якраз підписали. Бо тому що дуже багато речей є скопійовано з цього законопроекту ще Петра Порошенка. Так от в мене виникає питання, хто робив цю компіляцію? Копі-пейст плюс якісь свої речі. І я цікавилася в деяких людей, які працюють довкола там Офісу Президента і так далі, чи вони бачили цей текст законопроекту перед внесенням. Там дуже дивна історія. Розкажіть. Ну, от те, що люди розповідають, дивна історія, що вони не бачили. Як правило, законопроекти мали би проходити через різні департаменти Офісу Президента, затвердження і так далі. Тут цього не було. Він просто внесений був і все, поза процедурою. Він був просто, він з'явився якось в президента, потім його в Верховній Раді зареєстрували. Якщо говорити на загал про перемоги України, так, Північний потік-2, оце що сталося, тому що закон про оборонний бюджет Сполучені Штати Америки потенційно може зупинити будівництво Північного потоку-2. Про це заявив глава НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Давайте послухаємо пряму мову очільника «Нафтогазу». Есть очень серьезные опасения у наших контрагентов по поводу введения американских санкций. И я точно знаю, что лоббисты стороны «Газпрома» приложили немало усилий в США, в Сенате, с попытками сказать: ребята, там все хорошо, у Украины все good, вы не переживайте, договор будет, все будет хорошо, санкции вводить не надо. Отже, Сенат проголосував про санкції, має ще підписати Дональд Трамп, тобто ще остаточної крапки не поставлено, щодо санкцій компаній, які будують Північний потік-2. Там дуже багато компаній, є фактично гіганти, я передивлявся, близько 600, так, і європейських, з різних країн. Але є ключові, які мають унікальні технології прокладення труб. Це можна на даному етапі вважати перемогою? Ми також з вами тут багато говорили про Північний потік-2, але схоже на те, що він буде добудований. Навіть попри те, що Дональд Трамп підпише санкції. Ні, я вважаю, перемога буде тоді, коли Україна із імпортера газу стане експортером. Для цього, по-перше, потрібно зменшувати споживання, енергоефективні, енергоощадні технології, особливо комунальні установи, освітні заклади, університети, медичні і так далі, переоснащувати, і це дуже важливо. Друге питання – це збільшення видобутку власного газу, і це нові конкурси, прозорі тендери для того, щоб кращі компанії вигравали, і в нас для цього є перспективи 5-7 років наростити цей необхідний для внутрішнього споживання і ще навіть здійснювати експорт. Це питання диверсифікації. Коли був підписаний на початку вересня україно-польсько-американський меморандум про співпрацю в енергетичній сфері, поляки теж мають амбіції, чому вони блокували Північний потік-2. Вони не хочуть, щоб Німеччина стала енергохабом, бо вони теж в питаннях будівництва LNG-терміналів, Свіноуща в них є і так далі, вони хочуть здійснювати і диверсифікацію, в них план до 2022-го повністю перестати залежати від Росії, там, російському газу і так далі. Тому є ряд завдань, з якими ми ще маємо впоратися. І тут зараз є одна червона лінія. Ми почули Путіна, коли він в Парижі сказав, що він готовий 25% дати знижку на газ. Там, де є знижки на газ, там завжди є мутні схеми, відкати, корупція. І корупція в газовій темі була завжди на рівні президентів і прем'єр-міністрів. Тому зараз дуже важливо, щоб ту спокусу, яку можуть відчувати деякі представники оточення президента, коли Путін пропонує взаємозалік. А давайте ми з вами обміняємо наш газ зі знижками,
на програш в Стокгольмському арбітражі, коли Росія нам винна 2,6-7 мільярди доларів. Це спокуса? Спокуса. Як буде відбуватися цей взаємозалік? Або давайте борги тих 3 мільярди, які колись там Янукович брав, які в суді ми зараз судимося, тому що це фактично не держава Україна брала, а вже Янукович, який втікав з України і повісив нам на шию цих 3 мільярди, і зараз в британських судах йде цей позов. Тому тут треба чітко пояснити, що природа цих боргів абсолютно різна. І робити якісь взаємозаліки є абсолютно недоречним. Хай росіяни нам повертають гроші, які вони програли в Стокгольмському арбітражі, через те, що хтось колись ще там підписував якісь газові контракти проти наших національних інтересів. Але ми виграли цю справу. І якщо ми захочемо купувати газ, то той газ, який ми реверсом отримали, він завжди був дешевший з Європи, чим той, який ми отримували от по сусідству з Російської Федерації. Тому що це величезний капкан, в який я б дуже не хотіла, щоб коли будуть мелькати там суми, а в газовій сфері це не 5-10 мільйонів доларів. Це ви можете, як журналіст-розслідувач, уявити, які це масштаби. Якщо говорити про відносини між Європою і Сполученими Штатами Америки, чи не станеться от сплеск такого негативу, тому що коли США накладе санкції, там багато європейських компаній так працюють, і ви ж самі сказали, що Німеччина хоче закінчити будівництво цього газового потоку, і от чи не станеться з каменем спотикання, тому що нам два полюси важливі, і той, який далеко, це Сполучені Штати Америки, і Європа, який є нам ближчий, і Україна може знайтися десь посередині. По-перше, у них вже було неодноразово камінь спотикання, і з того моменту, коли Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, ми побачили і торговельні, і митні війни, і питання щодо того, коли НАТО, коли Трамп абсолютно, можливо, справедливо вимагав, щоб країни-члени Альянсу платили більше внеску, бо зараз основний тягар утримання НАТО лежить на Сполучених Штатах Америки. Хоча, з однієї сторони, НАТО забезпечує безпеку де? В Європі. В Європі. І тому деякі вимоги Трампа є справедливими. І коли Трамп під час НАТО саміту в Брюсселі, який відбувався в минулому році, чітко говорив, що ви тут будуєте Північний потік-2, ви хочете торгувати, заробляти з Росією, а ми змушені вам це все оплачувати, а Росія створює нові акти агресії і так далі. Мені здається, що за ці вже 6-й рік, як триває російська збройна агресія, ми мали би нарешті зрозуміти, що таке прагматизм. І розуміти, що для нас Північний потік-2 – це відкривання можливостей для Росії повномасштабного вторгнення, бо вже таких запобіжників не буде. І для Європи, яка отримуватиме спокійно газ в обхід України, і для їхніх споживачів, тому що багато політиків, чому вони так нам дуже допомагали європейських в 2014 році, 2015-му? Тому що вони розуміли, що якщо в них не буде газу, їхні виборці будуть питати. Тому вони теж були включені не тільки через безпековий, але так само і через питання енергетичної забезпеченості газом їхніх споживачів. Тому зараз ми повинні насправді зрозуміти, що ми фактично, не дозволяючи Північний потік-2, ми рятуємо Європу. І треба просто вміти правильно вибудувати аргументацію, щоб переконувати і шукати тих союзників, тому що те, що Німеччина стане енергохабом, і дехто вже каже, так Німеччина потім буде цей газ перепродувати, бо їй стільки не потрібно для країн Центральної і Східної Європи, для тої ж самої Чехії, Польщі навіть і так далі. І ми навіть чуємо таку різну інформацію, що Північний потік-2 – це не експорт газу, це експорт корупції. Тому що деякі величезні компанії Німеччини, які там автомобільна промисловість, вони вже отримали таку, знаєте, негласну обіцянку, що вони отримують там на 30% нижче газ і так далі. Це здешевлення їхньої продукції. От вони лобіюють свої інтереси. І для них інтереси понад усе. От я хотіла, щоб ми нарешті наші інтереси, особливо в умовах агресії, ставили понад усе і пояснювали нашим партнерам, так вибудовували співпрацю. І тут мала би діяти парламентська дипломатія, різні візити, їздити. І тому ви кажете, що прикро, мені просто болісне, що А немає... на вашу думку, чому Богдан Яременко досі очолює Міжнародний комітет Верховної Ради України, він зараз так називається, і там пішли голосування, і дуже багато писали, що його має очолити Єлизавета Ясько,
так, народна депутатка від «Слуги народу», але залишили Яременка. От ваша особиста думка. Я думаю, ви і тих, і Ясько знаєте, і Яременка. Ні, ну я спілкувалася із Ясько, із Мариною Боріною, і з іншими депутатами. І, деякі з них готові чути рекомендації і втілювати, що в принципі приємно, і це дуже добре. А от деякі вже трохи самозакохані. От ейфорія, ну нічого, це все проходить. От питання просто до українських виборців, щоб вони були більш вимогливими і Коли позбулися пройде ілюзії. ейфорія, особливо виборців, на вашу думку? Я не знаю, виборців. Ну, поки що ейфорія не проходить, тому що останні рейтинги показують, що Володимира Зеленського він піднявся на 9%. Ну, ви розумієте, при такому шаленому рейтингу, який був, я думаю, що рік часу – це якраз той термін. І якщо не буде конкретних результатів в плані економічного зростання добробуту людей, то дуже багато речей, як зняття недоторканності. Ну, це ж просто піар виявився, розумієте? Годували людей, розповідали, що це ми перші це зробимо. І що? Виявився просто пшик. Прихильники «Слуги народу» просто би сказали: Ганна Гопко, вона порохобот. Я читав різні сторони, мені просто смішно було. Як одна сторона говорила одне, друга інше. Так почекайте, от якраз от для того я хотіла б якраз закликати українців. Менше дивіться телебачення, особливо олігархічне. До тих пір, поки українці не будуть вміти зайти на вебсайт, прочитати текст законопроекту або зрозуміти принаймні, хто з експертів є незалежним. Ну, слухайте, ну якщо вже українці не будуть розуміти, як ухвалюють закон про зняття недоторканності, які потім механізми притягнення депутата, що для цього потрібно, присутність генпрокурора, особиста присутність депутата і так далі. І що зараз? Якщо ти не зможеш провести елементарного аналізу, то тебе постійно будуть дурити, тебе постійно будуть малювати потьомківські села, розкажуть, що все прекрасно. І тому мені хотілося, поки не буде з'являтися в Україні середній клас, спроможний себе забезпечувати, не жити на якісь там подачки, субсидії і все решта, то в нас завжди будуть популісти перемагати і завжди будуть вони малювати якісь, будемо там весною сажати чи зимою сажати, обіцяємо зниження тарифів і так далі, ще якийсь там $1 по 8 і так далі. От просто мені хотілося, щоб люди вкладали у власну освіту, витрачали час на пошук альтернативної точки зору і коли треба, самі. Тому що зараз у нас діджиталізація, заходиш на сайт Верховної Ради, бачиш текст законопроекту. Читаєш політичних конкурентів і тих, які ці. І ти бачиш, за що ті, і в тебе є якась своя думка. Треба мати скрізь свою думку. А щоб вона була, треба включати критичність мислення. Не вірити всьому, що кажуть. Але для більшості людей, які не можуть там розібратися, вони будуть бачити через рік. Якщо через рік їхня купівельна спроможність не стане кращою, якщо через рік те, що було обіцяно, ми побачимо нові акти агресії, можливо, тоді люди почнуть прокидатися і десь розуміти, що тих багато обіцянок, які були, це були просто нереалістичні обіцянки. Бо відповідальність на виборцях ніхто не повинен знімати. Коли люди наївно думають, що прийде хтось і вирішить їхні проблеми, а вони не будуть нічого працювати, то тут я теж хотіла б сказати, що це ті помилки, які ми робимо. Тому що кожен раз ми підходимо до свого свідомого вибору або зі зла, поголосую на зло комусь, а це той момент, де треба голосувати навпаки з любові до себе, до своєї країни. Бо твій вибір потім тобі ж боком і аукнеться. Але щоб вибирати, щоб був вибір, має бути альтернатива між чимось і чимось. От на вашу думку, вона існує в Україні? От теоретично, давайте так змоделюємо. От через рік чи через два там позачергові вибори до Верховної Ради. І в мене запитання: і хто? Знову нові. І люди скажуть, ми хочемо нових. Ну, люди скажуть, що ми хочемо нових, і, реально, просто, це моя особиста думка, от ви говорите там правильні речі, так? Але в більшості випадків вони просто залишаються на словах. Оці всі речі, вони не культивуються в суспільстві. Тому що я говорю з вами на телеканалі АТR, який я поважаю, і дуже добре, що цей канал є. А подивіться, що відбувається на тих каналах, які контролюються олігархами. Це йде просто спойлер, це йде просто, розумієте, одурманення, отупіння, дебілізація і спрощення багатьох важливих речей. Багатьом вигідно закулісним режисерам, яких ми не бачимо, які мають свої сценарії щодо розвитку країни. Їх влаштовує те, що половина людей, їм кидають от якісь віруси, кидають якісь бачення сценаріїв, когось треба дискредитувати, когось так треба, так далі. Тому, з однієї сторони, поки там суспільство, медіа, скільки в нас незалежних справді медіа, які мають широке покриття, мільйонне,
яким ти можеш донести інформацію. Я більше скажу, навіть проблема не в тому, от чесно, ми деколи там підбираємо гостей, і завжди там гостьові редактори, вони зі мною радяться, так чи так. І я завжди кажу, ну людина має предметом про щось говорити. Ну тобто це не може бути людина, але часто ми там споримо за це, от ця персона дає перегляди. Я кажу, ну і що вона дає перегляди? Ну просто там нема предметної розмови. Так, але люди хочуть шоу. А люди Інколи хочуть понятно. шоу, і за цим йдуть більшість каналів. Але більшість каналів, ні, не тільки, більшість каналів, вони розкручують своїх політичних там людей, яких вони потім будуть використовувати для просування свого бізнесу і так далі. Ну, подивіться, коли в нас на деяких олігархічних телеканалів по 20 років незмінно одні й ті ж самі політики. Ну, відверто скажу. Людей з Ну, принциповою тут я з вами позицією... погоджуюсь. Ну, наприклад, є одна особа, яка з'явилася в рейтингу на мера Києва. І я вам чесно скажу, я не знав, хто це такий. І потім, коли я почав ритися трохи більше про нього інформації, а він експерт на всі теми на одному з українських каналів. Так я вам розповідаю, якщо треба цю особу зробити через 4 місяці мега впізнаваною, там в Києві чи взагалі по Україні, то для цього є певні технології. Просто важливо, щоб було бажання деяких людей, щоб ця людина зайняла ту чи іншу посаду. Дивіться, у нас час йде, я ще хочу таке запитатися. Ви дивилися на загал звернення Олексія Гончарука щодо там проблеми з бюджетом? Ні, не дивилася. І виявляється, ви винні, в тому числі, Хто? Я? в дефіциті бюджету, який утворився на даному етапі, тому що сказано Чому ви було, винні? що ну ви в тому числі, не тільки ви, тому що було сказано, що депутати приймали бюджет інші, так? Вони там не розрахували деякі речі, і ми зіткнулися з цією проблемою. З великим дефіцитом. І зараз тому йде перерозподіл і будуть виплачувати лише зарплати Ні. і пенсії до кінця року. Мені здається, що перше, тут є трохи неправдива інформація. Обіцяли, що буде надходження з митниці, так? Будуть боротися з корупцією. Ці надходження є в бюджет? Немає. Тобто ці розрахунки, які були, що будуть надходження як результат боротьби, їх не стало. Ефективне використання бюджету, який був закладений, значить, почали що більше красти, чи що? Чому 5 років підряд вистачало і не було таких якихось проблем, як ми стикнулися зараз? А вам не здається, що зміцнення гривні, яке зараз відбувається, воно є абсолютно штучним? Що хтось, а хоча там був інший абсолютно курс до долара і так 29 далі. був закладений Ну, на кінець 29, а зараз 23. 2019-го. А зараз 23,90 чи скільки там? 23,50. 23,50. Слухайте, ну, вам теж не здається таким дивним способом? В такий укріплюють гривню, а потім дивляться і кажуть, нам 40 мільярдів не вистачає. Не можна заграватися із курсом гривні і так далі. Багато країн вони спеціально девальвують свою валюту час від часу. Тому... А ми великий так фактично гривня Так для укріпилася номер один. Так для чого це робилося? Взагалі, понакупляли якихось там міжнародних цих облігацій і так далі. Я просто зараз до кінця, насправді, можна, звісно, звинувачувати попередню владу. Але в 2014 році, коли я стала депутатом, у нас в бюджеті, в держказначействі, взагалі були копійки. Не було мільярдів на рахунках. І золотовалютний резерв був вивезений весь Януковичами КАМАЗами з Нацбанку і так далі. Ми були голі, босі, з війною, без армії, без нічого. І я хотіла би, наприклад, щоб я прийшла в 9-му скликанні в країну, в якій є зростання ВВП на рівні 3%, є армія, яка здатна захистити державу, міжнародна коаліція і так далі. Тому я не знаю, хто там що розповідає про попередників, але зараз мені здається, що ті казки, які розповідали, ми прийдемо і на митниці відразу 40 мільярдів, бо це найбільші корупціонери і так далі, де ці надходження від митниці? Просто осідлали нові схеми? Як вам називала справа Шеремета? Я вже публічно оголошувала неодноразово. Я вважаю, що, перше, це така диверсія фантазмагорійна, коли перші особи держави, не маючи залізобетонної доказової бази, звинувачують людей, порушуючи Конституцію України. У нас є презумпція невинуватості, це раз. У нас, відповідно до Конституції, є недоторканність честі і гідності людей. І коли зараз я спілкуюся з ветеранами, я спілкуюся з волонтерами, коли їхні адвокати не мають доступу до справи, коли ми бачимо якийсь штурм МВС, апеляційного суду, де... Слухайте, ну, чесно я скажу, це не правова держава. Коли мене розпитують різні посли, що відбувається? Якщо в тебе такі залізобетонні докази, навіщо робити цей піар? Доводь справу до кінця, подавай документи.
Кому потрібен був цей піар? Міністру? Я чую різні інформацію, що наш міністр внутрішніх справ хоче стати прем'єр-міністром. І до цього все акуратно готується. Це не лише ви чули. Ні, ну це дуже багато говорять. Та людей. всі багато говорять. Але, ви знаєте, питання дискредитації. До мене приїхали зараз волонтери зі Сходу, і вони кажуть: Ганна, ти знаєш, ми тепер трошки дезорієнтовані. Це, з одної сторони, нас консолідує, але з іншої сторони, ти розумієш, що ти можеш йти по вулиці, і тобі скажуть: от це на тебе схожа ця, і тебе просто загребуть. Коли ти будеш показувати, що коли твої докази, там алібі, підтвердження там з Міністерства оборони, так що нічого не працює. Тому що в нас є, після того, як президент там з'явився, весь судді, особливо ті продажніші з часів Майдану, і це наша помилка, я визнаю, що судовою реформою вона була запізніла, і всі ці авгієві стайні ми не почистили так, цих всіх суддів, що вони зараз, порушуючи презумпцію невинності і так далі, на політичне замовлення роблять з цими людьми. Я вважаю, що тут має бути підтримка і консолідація. Я за те, щоб якщо немає ні в кого ніякої індульгенції, якщо ти справді винен, ти маєш нести покарання відповідно до рішення справедливого суду. Тобто, якщо ти дійсно причетний до вбивства, все, ти будеш сидіти і має бути закон один для всіх. Але коли міністр внутрішніх справ, коли президент і генпрокурор потім починають вже шукати, що щось в них не клеїться із їхньою доказовою базою, то, ви знаєте, це хитання українського суспільства. Це той момент, коли волонтери, ветерани, які мають найбільшу довіру, вони підпадають під такий пресинг, щоб потім, скажімо, їх отак, якщо вони найбільш впізнаваних. Багато волонтерів відправляли на операції дітей зі Сходу в кардіоінститут до однієї з підозрюваних. Вона жодного разу не відмовила. Її вважають одним з кращих лікарів. Звісно, це не індульгенція, якщо дійсно вона причетна. Але покажіть ці докази. Їх немає. Просто. Ще одна тема, яка турбує, і сталися сутички перед Верховною Радою: ринок землі, зняття мораторію на ринок землі. Ваша думка? Ну, яка моя думка? Це чергова афера. Так як вони намагаються впровадити цей ринок землі. Чому? Давайте подивимося, як Польща. Польщі аграрна земельна реформа призвела до появи середнього фермерського класу, мільйонного, до вирішення продовольчої проблеми з продуктами, які йдуть на експорт, і не тільки для внутрішнього ринку, з демографічними показниками, тому що саме фермерські господарства, там високий рівень народжуваності. І в Польщі немає проблеми, як в Україні, з вимиранням людей. І наші українські працівники їдуть і працюють в поляків від збирання полуниці, смородини і до багатьох інших сільськогосподарських там занять. Цей законопроект, який пропонують зараз, всі кричать про 5 мільйонів людей, які є власниками паїв, дайте їм можливість продавати їхню землю. Вони завтра продадуть свою землю. І в них не буде взагалі вже нічого. В Польщі я трохи точніше скажу, бо ви цитуєте Польщу, іноземцям купувати землю заборонено, і обмеження купівлі в одні руки 500 гектарів. Так. 500. В нас перше пропонувалося 200 тисяч гектарів, зараз це скоротилося до 10 тисяч. Але все одно 10 тисяч – це забагато. В цій концепції немає, яку вони говорять, візії, як завтра буде виглядати Україна. Чи буде там господар, українець, який не буде в зашморзі кредити під 25%. Ми з 2016 року, коли ратифікували угоду з Європейським інвестиційним банком на 400 мільйонів євро для допомоги фермерам середніх і малих розмірів, ці гроші досі до фермерів не дійшли. Де 16-й рік, де 19-й? Я писала вже і Гончаруку, і Маркарові, і решта. Кажу: друзі, про що ви зараз говорите? Тобто я правильно вас зрозумів? Ви за ринок землі, але щоб він був створений цивілізовано, ви маєте на увазі кадастри, земельний банк, обмеження? Ні, почекайте. Я вважаю, що є земля, яка паї люди мають, їхнє право, хай вирішують, що хочуть. Хоча земля – це не квартира. І я проти порівняння, коли кажуть, ну це як машина. Ні, це зроблений економічний ресурс. Квартири, машини і так далі. А земля... Нас з вами не буде, а земля буде. Як і вода, як повітря і так далі. Тобто ви проти зняття мораторію? Я за те, щоб ті, які власники земельних паїв, вони можуть розпоряджатися своєю власністю, але є земля, яка належить, яка в держрезерві. Чому її не здавати в оренду, але по нормальній ціні, не по тій заниженій, на якій нагрівають землю? Близько, здається, 12 мільйонів гектар в держрезерві. В Польщі лише 7 мільйонів. Подивіться на ВВП Польщі, який там відсоток займає сільське господарство.
Чому ми не можемо зробити реальну інвентаризацію, почистити всі ці схеми, які там є, ці корупціонери гнилі і так далі, і здавати українську землю, яка є в резерві, в оренду. Якщо з тих здавати це мільярди доларів, не продаючи українську землю, ми тільки від оренди зможемо отримувати. У нас залишається майже 5 хвилин, і хочу приділити Криму. Генеральна асамблея ООН схвалила резолюцію про захист прав людини у Криму в умовах російської окупації. Результат голосування: 65 голосів за і 23 проти. Далі ключові позиції резолюції. Вимагаємо Російську Федерацію припинити політику зміни демографічної ситуації в Криму шляхом переселення туди свого населення, а також примусового виселення. Засуджуємо масові затримання активістів на основі звинувачень у підтримці тероризму, зокрема представників громадської ініціативи «Кримська солідарність». Засуджуємо триваючу практику призову до Збройних сил Російської Федерації та кримінальне переслідування тих, хто відмовляється служити в армії держави-окупанта. Вимагаємо припинити переслідування та звільнити осіб, затриманих за висловлювання думок. Вимагаємо звільнити всіх незаконно затриманих громадян України та забезпечити їх безпечне повернення на батьківщину. Отже, це резолюція. Переселення йде, так? Здається, наскільки я пригадую, в резолюції йшла мова про 400 тисяч, які за 5 років було переселено до Криму. І на вашу думку, чому так мало зараз піднімається питання Криму теперішньою владою? Воно не дуже багато, в принципі, піднімалося попередньою, тут потрібно визнати, але трохи частіше. Ну, попередньо все-таки голос кримських татар, можливо, завдяки присутності в партії Порошенка і Рефата Чубарова, і Джемілєва, він якось був так більш... Лунав голосніше. Лунав голосніше, це правда. От зараз мені здається, що навіть коли я говорила про зміни до Конституції в частині децентралізації, де повністю вилучено слово «Севастополь» з усіх статей, хоча зараз воно є в Конституції, багато хто питав, а чи не є це якимось компромісом? Що ми поступово починаємо там забувати про Крим, починаємо з того, що там вилучаємо Севастополь, не пояснивши в пояснювальній записці, чому ми це робимо, хоча в всіх міжнародних позовах є посилання, зокрема, на Севастополь і так далі. От, тому мені здається, що зараз дуже важливо для кримських татар все одно шукати можливості комунікації з Офісом Президента, з парламентарями, слугами і їм доносити, що відновлення територіальної цілісності – це Донбас і Крим, тому що російська збройна агресія почалася з анексії Криму, і вона має завершитися з повернення Криму. І я думаю, що дуже важливо, що міжнародні резолюції, зокрема як ООН, також на цьому тижні в Страсбурзі було засідання парламентського комітету асоціації між Україною і Європейським Союзом. В цій резолюції теж є дуже чіткі акценти по Криму щодо переслідування громадян і припинення їх. Тому от зараз треба, як скажімо, диверсифікувати зусилля тими, хто де тільки може, щоб поки українська там влада, президент десь не мають якогось чіткого розуміння, але завдяки громадській позиції, завдяки міжнародним нашим друзям, які розуміють цю важливість, ця тема постійно звучала. А далі, я думаю, що, можливо, ситуація зміниться з парламентським комітетом. Можливо, в партії «Слуга народу» вже не захочуть множити парламентську дипломатію на нуль, а таки призначить когось. Але хтось повинен постійно вимагати. Ви розумієте, я зверталась до президента і публічно з тим, що в часи війни парламентський комітет відіграє топ-важливо, щоб вони провели своєрідне там опитування внутрішньо. Потім був розкол всередині фракції, бо половина фракції підтримала одну людину, половина Офіс Президента іншу, і тому не вистачило голосів на Лізу Ясько і так далі. Але це їхні внутрішні питання. Вони нас не повинні цікавити ні виборців, ні українців. Не призначте зараз, тому що, на жаль, після цього скандалу сексуального пан Яременко для багатьох послів вже все. Тобто вони серйозно його не сприймають? Вони не сприймають його просто. Багато хто розказує, коли вони про це вони сміялися, вони писали там свої... це приниження для держави, тому з ним не будуть люди серйозно, предметно говорити, поваги немає.
І це все. Тому тут, хоча він далі, як член комітету, може проводити дуже багато засідань. На цьому тижні, я маю це визнати, він провів дуже хороше засідання по ситуації в Азовському морі і нашим міжнародно-судовим позовам про ту міськоординацію, яка існує зараз між різними відомствами, і що треба якось збирати, бо всі якось взагалі, у нас таке зараз відчуття, удар йде по інституціям РНБО, через непрофесійність, через дезорієнтованість. Тому він може далі працювати. Але головою комітету вже треба шукати когось, хто має прийти і професійністю швидко вибудувати всередині комітету між представниками різних політичних сил, вибудувати з МЗС і з Офісом президента стратегію, повернути функціонування Мінської платформи, яка була, де була можливість почути, що відбувається в тристоронній контактній групі в Мінську, що відбувається на рівні політичних радників, президентів нормандського формату. Тобто зараз ті якісь інструменти, які ми започатковували, які були ефективні, все це нарощувати. Я сподіваюся, що ейфорія спаде, свята відбудуть, виборці нагадають про себе і скажуть: друзі, ми вас обирали, бо ви казали, що ви інші, що ви нові і що ви зробите дійсно прогрес. Ми з вас цього вимагаємо, а не казати: ми в них знову розчарувалися. Бо я з батьма коли спілкуюся, кажуть: ой, ми розчарувалися, та все, це вже нічого, я ні на що не впливаю. Ні, друзі, от зараз використовуйте звернення, приходьте в громадські приймальні, це мій заклик перед виборцями, тому що це про країну. Ви вибрали людей на підйомі і думали, що щось зміниться. Щоб щось змінювалось, вимагайте цих змін. Я дуже дякую Ганні Гопко, народній депутатці України 8-го скликання. Мене звати Любомир Ференц. Підписуйтеся на наш канал у Ютубі. І я всім глядачам нашого каналу бажаю гарних і, головне, спокійних вихідних.